Шини, ретроавто та інтерактивні ігри. У Дніпрі вперше від початку російського вторгнення запрацював музей «Машина часу». Однак у колективі кажуть, байдики не били. Займалися волонтерством, допомагали військовим і переселенцям. А ще встигли зібрати нову експозицію «Я Шина». Про що вона і чи подобається відвідувачам, дивіться в наступному сюжеті. Така кнопочка, видите, говорю. Директор музею показує нову виставку, яку зібрали за час повномасштабної війни Росії в Україні. Тут і інтерактивна гра з підбором шин. Тот, хто знаходиться на цьому стенді, має знайти резину для сніжної погоди. І розповідь про історичних постатей. Стенд, який ви зараз бачите, він оформлений двома людьми, які ізначально заложили производство колес в мировому масштабі. А ще трохи про транспорт. Теж з минулого. Це був автобусний маршрут 45-й. У нього була кінцева остановка Касіора, Дніпрошина. А для тих, хто вирішив копнути глибше, ще й шина у подрібненому виді. Ось це саме в те, що можна переробити покришки, якщо вони не підлежать встановленню. Таку експозицію, розповідає директор музею, зібрали не випадково, бо шини не менш важливі від машин. Автомобіль без колес їздити не може. В совєтське время це було взагалі дефіцитом. Тобто там колесо можна було продати за четверть стоїмості автомобіля. Але автомобілі теж знову серед експонатів. Хоча ще від початку вторгнення їх прикрили килимами та спеціальними чохлами. Предполагаємо, що якщо буде зривна хвиля і пожар, то цей чехол має спасти наш експонат. А нині подивитися на експонати вже прийшли перші відвідувачі. Це родина переселенців з Луганщини. Гуляють Дніпром у спробах хоч на мить забутися від пережитих жахіть. Для дітей хотілося знайти щось цікаве. І от старша дочка просто знайшла цей музей. Ми вчора прийшли, але, к сожалению, був закритий. І ми вирішили прийти сьогодні, подивитися на ті речі, які були коли-то. Прийшли і не пошкодували. Меншенький від ретро-речей в захваті. Та й сестрі сподобалось. Автомобілі, мотоцикли, побачив. Світлофори. Такого я ще не бачила, дуже крутий музей. А працюватиме музей тепер щотижня, з четверга по неділю, з 10 до 18. Аліна Шевченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».